Анатолій Бойко – професійний різьбяр по дереву. Він освоїв безліч технік. Проте чоловік завжди захоплювався писанками та мріяв створити власний шедевр, не схожий на будь-чий. Ну, хіба що на Фаберже. Тільки замість дерева Анатолій використовує більш крихкий матеріал – яєчну шкарлупу. Він винайшов холодне кування металом по яйцях і тепер виробляє для них ажурне плетиво з бронзи та срібла. А прикрашає бурштином та дорогоцінним камінням. І в кожній писанці його зашифрований національний символ. Наразі він вже прикрасив 300 яєць – від перепелиних до страусових – і потрапив до Книги рекордів України. Роби те, що любиш, та люби те, що робиш.